Ситуація із вантажним автотранспортом на російсько-українському кордоні нормалізувалася, повідомляє Федеральна митна служба Росії. За інформацією відомства, наразі на різних пунктах Південного митного управління очікувало оформлення від 30 до 40 вантажівок, що удвічі менше добових пропускних можливостей митниці. З 28 жовтня у Росії почали діяти нові правила митного транзиту. Це призвело до великих черг вантажних автомобілів на пропускних пунктах.